Дрони прямували на Київ. Росіяни вкотре вчинили спробу тероризувати столицю. Другу ніч поспіль ворог атакує безпілотниками Ізмаїльський район Одещини. Напад з неба зачепив і сусідню країну. Тож, як Румунія відреагує на атаки? Адже вона є членом державою НАТО. Давайте про це говорити тут і зараз. Ви на каналі «Сій час». Підпишіться і починаємо. Уночі проти 25 липня велика кількість регіонів України була атакована ударними БПЛА противника. Зокрема, цілили ворожі залізні птахи на столицю. За даними Київської міської військової адміністрації, під час повітряної тривоги БПЛА заходили із різних напрямків. Але ще на підступах усі були знищені силами та засобами ППО. Крім того, у звіті повітряних сил ЗСУ йдеться про те, що протиповітряна оборона працювала у Одеській, Херсонській, Миколаївській, Сумській, Житомирській та Черкаській областях. Всього в українському небі збили 25 апаратів із 38. Ще три шахеди були локаційно втрачені після перетину державного кордону із Румунією. Це вже другий день поспіль, коли ворожі дрони зачіпають кордони сусідньої країни. Сповіщення РО «Алерти» з попередженням про можливе падіння уламків отримали мешканці румунського округу Тулча над Дунаєм. На цей раз навіть є докази. ЗМІ показали наслідки падіння одного із них на території країни. Відповідні кадри опублікував російський проєкт «Астра». Наразі не зрозуміло, чи це наслідки атаки РФ сьогодні вночі чи вчора. Тим не менше, ми бачимо обвуглені рештки шахеда та згарище навколо нього у межах лісосмуги. Важливо зауважити, у Службі надзвичайних ситуацій країни підкреслили, що Румунія не є об'єктом атаки РФ, а сповіщення про небезпеку для місцевих жителів пов'язані із загрозою падінням уламків збитих БПЛА, що атакують Україну. Разом з тим, Румунія підтягнула пару своїх F-16 до кордонів із Україною навпроти населеного пункту Вилкове. Імовірно, аби вони допомогли нам у збитті шахедів. Нагадаю, Румунія є членом Північно-Атлантичного альянсу. Відповідно, у разі визнання проти неї російської агресії може бути застосована 5-та стаття НАТО, яка передбачає, що кожен член альянсу вважатиме цей акт насильства збройним нападом на усіх членів і вживатиме дії, які вважатиме за необхідне, аби допомогти тому союзнику, який зазнав нападу. Що стосується наслідків на території нашої держави, постраждав Ізмаїльський район Одещини. Внаслідок обстрілу частково зруйнована адмінбудівля, там сталася пожежа, яку швидко загасили. Також уламки впали на приватний будинок, постраждало двоє людей. Одна людина госпіталізована до медзакладу у стані середньої тяжкості. Лікарі надають всю необхідну допомогу, повідомив керівник ОВА Олег Кіпар. Ніч на Миколаївщині минула відносно спокійно, однак атаку регіон пережив напередодні. У середу 24 липня о 17:10 артилерійських обстрілів зазнала акваторія Очаківської громади. Постраждалих, на щастя, немає. Трагічною видалася доба на Херсонщині. Одна людина загинула, ще шестеро дістали поранення через російську агресію. За інформацією від Олександра Прокудіна, глави області, російські військові поцілили в житлові квартали, зокрема, три багатоповерхівки та 17 приватних будинків. Пошкоджено газопровід, складські приміщення, господарчі споруди та приватні автомобілі. Нові вибухи було чути у Херсоні у четвер за 10 хвилин на 9 ранку. Керманич регіону сповістив про ще одну жертву. Окупаційні війська скинули з дрона вибухівку. Загинув місцевий житель у селищі Кіндійка. Йому був 51 рік. Упродовж доби окупанти завдали 455 ударів по 10 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 9 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі при цьому не постраждали. Ввечері агресор вдарив по Нікопольщині. З десяток артилерійських снарядів влучили по Марганецькій громаді. На ранок знову атака. Цього разу окупанти обстріляли райцентр. Минулося без загиблих та постраждалих. Про це пише у своєму телеграм глава обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Не припиняються нападки і на наші північні території. За добу на Чернігівщині прикордонники загалом зафіксували 30 вибухів. Ще понад півсотні вибухів армія РФ завдала по 5 громадах Сумщини. Нової атаки регіон зазнав близько півдня 25 липня. Наслідки уточнюються. У Житомирській області пошкоджений інфраструктурний об'єкт. За словами голови ОВА Віталія Бунечка, сьогодні вночі ворог завдав масовані атаки дронами «Камікадзе» на Житомирщину. Силами протиповітряної оборони вдалося збити в регіоні близько 10 повітряних цілей. Втім, внаслідок падіння уламків та ударною хвилею відлучання пошкоджено близько 10 приватних будинків
та один інфраструктурний об'єкт. Жертв та постраждалих немає, триває ліквідація наслідків. На Харківщині о 4:23 було уражене село Приколотне. Унаслідок обстрілу КАП пошкоджені 5 приватних будинків та гараж. О 4:30 у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу КАП горів приватний будинок. О 5:12 атаки зазнало селище Куп'янськ-Вузловий. Внаслідок обстрілу знову ж таки КАБом горіли 2 приватні будинки, зруйновано ще 5 будинків та 4 автомобілі. Постраждав один місцевий чоловік. Ми висловлюємо співчуття родинам загиблих, і на цьому я вам дякую, шановні глядачі, за довіру. Кажу до побачення у наступних випусках. Просто посеред ночі у Румунії заявили про вибухи під час повітряної тривоги в Україні. Підіймали свої винищувачі. Окупанти знову тероризували наші мирні міста десятками шахедів та 2 ракетами. Невже цього разу зачепили в сусідню країну? Розберемося у ситуації просто зараз на каналі «Сейчас». Ви ж підпишіться і до справи. Розпочнемо ми зі звіту станом на ранок 24 липня від командувача повітряних сил Миколи Олещука. За його даними, у ніч з вівторка на середу російські окупанти завдали удару по Харківщині балістикою і ракетою «Іскандер-М» та ракетою, тип якої встановлюється. Запускали снаряди з прикордонної Білгородської області. Спочатку влада повідомила, що через ракетний удар у самому Харкові є жертви. Мер Ігор Терехов о 5:16 сповістив про перший вибух. Удар прийшовся в промислову зону одного з районів міста. Йдеться про Немишлянський район. У епіцентрі удару опинився офіс швейцарського фонду протимінної діяльності FSD, яка розміновувала територію Харківщини. Внаслідок обстрілу знищено фасади і перекриття на кількох поверхах. Пошкоджені 6 автівок, які використовували медики організації. О 5:36 пролунав другий вибух. Як написав у телеграм Терехов, приліт стався у район приватного сектору, в одному з будинків виникла пожежа. Спочатку міський голова підтвердив інформацію про одного загиблого, згодом свою ж тезу спростував. Ситуацію по регіону доповнив начальник УВА Олег Сінігубов. Близько 5 ранку ворог вдарив шахедом по Малоданилівській громаді. Постраждали 2 цивільних чоловіків – 41 та 18 років. Вони отримали медичну допомогу на місці. Зауважу, що постраждала територія екопарку, внаслідок обстрілу БПЛА горіла будівля конюшні. Повернімося до зведення повітряних сил. Наші оборонці неба знищили щонайменше 8 розвідувальних безпілотних літальних апаратів противника, 4 ЗАЛА, 2 СуперКам та 2 Орлан-10. Також ворог атакував південь країни ударними БПЛА типу «Шахет» із Приморсько-Ахтарська та анексованого Криму. Усього у повітряному просторі було виявлено 23 дрони противника. У результаті протиповітряного бою збито 17 апаратів. Більшість із них – на Одещині. Під ударом ворога порт та багатоповерхівка у місті Ізмаїл, повідомляється про влучання у житловий 5-поверховий будинок. Там виникло часткове руйнування. 3 мирних людей постраждали, їх госпіталізували. Крім того, внаслідок атаки сталося руйнування кількох будівель – припортової інфраструктури. Пошкоджено 3 вантажних автомобілі. На місці також спалахнула пожежа, яку оперативно ліквідували співробітники ДСНС. Як зазначають локальні ЗМІ сусідньої Румунії, під час цієї повітряної тривоги там заявили про вибухи. На півночі округу Тульча був зафіксований рух кількох дронів у бік кордону. Чи це ті самі російські шахеди, якими цієї ночі ворог атакував Україну, зокрема й Одеську область, не уточнюється. Разом з тим у мережі оприлюднили відео з нібито вибухом у районі румунського населеного пункту Плауру, що розташований по сусідству з Україною через Дунай біля атакованого Ізмаїлу в Одещині. Давайте подивимось. Для моніторингу Румунія підіймала 2 своїх винищувачі F-16, про це повідомили в Міноборони країни. Там також кажуть, що поблизу села Плауру, де могли впасти російські дрони, проведуть розслідування. А як вважаєте ви, шановні глядачі, якщо атака окупантів підтвердиться, яку реакцію від Румунії варто чекати? Ну а поки ви пишете коментарі, продовжимо говорити про Україну.
Отже, у Херсоні через російський обстріл загинула 77-річна жінка. Міський голова Мурочко розповів, що під удар вночі потрапив Дніпровський район. Тіло з-під завалів станом на ранок деблокували рятувальники, повідомив він. Ще в однієї херсонки гостра реакція на стрес. Нині вона у медзакладі під наглядом наших лікарів. Упродовж доби окупанти 314 разів вдарили ще й по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 7 населених пунктів. Надійшло 4 повідомлення про руйнування житла. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. Напередодні ввечері 23-го числа агресор поцілив десятками артснарядів по Марганецькій громаді, що на Нікопольщині, керівник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак розповідає. Знову атакувати район нападник взявся із самого ранку. По Нікополю вдарив дронами камікадзе. Обстріляв місто ще й з важкої артилерії. Люди, дякувати Богу, не ушкоджені. Однак понівечені 3 приватні будинки та стільки ж господарських споруд. А ще гараж, лінія електропередач та газогін. Не припиняють путінські бойовики атаки Донеччини. Війська Путіна скинули бомбу на місто Лиман. 2 людей – 58 та 66 років загинули. Ще 3 мирних дістали поранення. Пошкоджено 15 будинків, про це повідомляє прокуратура області, а пізніше ще й глава регіону повідомив про 3 жертву. Всього за добу росіяни 8 разів обстріляли населені пункти, із пораненнями до медиків звернулися жителі Маринівки, там поранено 3 людей, пошкоджено автомобіль. Прикордонна Сумщина, що на півночі, також у Підбірці атакованих областей, всього вночі та зранку 24 липня загарбники кошмарили 5 громад. 41 міну скинули лише на Шалигинську громаду на Сумщині. Також був артобстріл, 13 вибухів у результаті зафіксували, про це йдеться у звіті від обласної військової адміністрації. На цьому вся інформація. Ми обов'язково стежимо за тим, що відбувається в умовах повномасштабної війни Російської Федерації проти України. Більше новин шукайте на нашому каналі, і ми вже готуємо свіжу порцію сповіщень для вас. Підпишіться на канал «Сейчас», залишайте свої реакції і до зустрічі. Дрони та ракети летять на Україну. Цієї ночі противник завдав комбінованого удару. Під атакою опинилася Сумська область. Обстрілював ворог також Дніпропетровщину, Миколаївщину, Запоріжжя, Харківщину, Одещину. Наслідки зібрали у цьому випуску. Підпишіться на канал «Сейчас» і до справи. У ніч на 23 липня по Сумській області противник завдав удару керованою авіаційною ракетою Х-69 та 8 ударними БПЛА типу «Шахет». Про це сповіщають повітряні сили Збройних сил України. Протиповітряною обороною знищено 7 безпілотників. Внаслідок активної протидії ракета Х-69 не досягла своєї цілі. Також у ніч на вівторок ворог здійснив авіаційну атаку по об'єктах критичної інфраструктури Сумщини. Постраждала Шосткинська громада, про це інформують сумські ОВА. На місці працюють всі необхідні служби, триває ліквідація наслідків атаку та аварійно-відновлювальні роботи. Попередньо загиблих людей немає. Міський голова Шостки Микола Нога повідомив, що громаду вночі 8 разів обстрілювали безпілотниками. Зруйновані ряд об'єктів критичної інфраструктури, більша частина міста залишилася без води і електроенергії. Крім того, через скиди із FPV-дрону та мінометні обстріли вночі та зранку росіяни здійснили 16 обстрілів прикордонних територій. Зафіксовано 23 вибухи. Обстрілю зазнали Хотінська, Білопільська, Краснопільська, Новослобідська, Есманська громади. Разом з тим, по території Харківщини за попередні 24 години було випущено 39 ворожих кабів. Це сумна статистика від глави регіону Олега Сінігубова. Через російську агресію є постраждалі серед цивільних. Внаслідок обстрілу з БПЛА травмований 42-річний чоловік в місті Куп'янськ. У селі Руська Лозова внаслідок артобстрілу постраждала 30-річна жінка. Ще одна жінка опинилася в лікарні у селі Подоли. Напередодні 22 липня постраждала мешканка 75 років із села Сенькове та чоловік 58 років із села Іванчуківка. Понад 1,5 разів за попередній день ворог атакував Дніпропетровщину, а саме Нікопольщину, райцентр, Марганецьку, Покровську, Червоногригорівську, Мирівську громади. Застосовував дрони камікадзе та артилерію, постраждали 5 людей, про це інформує керманич регіону Сергій Лисак.
Є і чимало руйнувань. Пошкоджено 2 5-поверхівки з десяток приватних будинків, 2 господарські споруди, кілька автівок. Понівечені магазини, кіоск, лабораторія, приватні та комунальні підприємства, зачепило лінію електропередач. Ніч по всій території області минула без прильотів, та вже із самого ранку агресор знову цілив по району. Дроном камікадзе вгатив по Нікополю, загиблих і постраждалих немає, резюмував начальник ОВА. 22 липня о 21:15 ворог завдав артилерійських обстрілів по акваторії Очаківської громади на Миколаївщині. Постраждалих немає, а 23 числа о 5:35 ранку артилерійських обстрілів зазнало місто Очаків. Наразі відомо про 4 постраждалих, серед них хлопець 17 та дівчина 15 років. Стан потерпілих середньої тяжкості. Їм наразі надається вся необхідна медична допомога. Крім того, відомо, що пошкоджено багатоквартирний будинок. Про це у своєму телеграм-каналі пише та уточнює Віталій Кім. Потерпало від терору путіністів Запоріжжя. Упродовж доби окупанти завдали 463 удари по 11 населених пунктах області. Надійшло 19 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. А на Херсонщині, за даними Олександра Прокудіна, який є главою цих земель, на жаль, є поранені. 7 людей уражено ворожими атаками. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, зокрема, 30 приватних будинків, а також у заклад торгівлі. Пошкоджено газопровід та приватні автівки. Непроста ситуація на Донеччині. Всього за добу росіяни 39 разів обстріляли населені пункти. Обстріляні Курахове, Курахівка, Трудове та Костянтинопільське. У Гродівській громаді поранено 2 людини, пошкоджено 10 приватних будинків та 2 багатоквартирних доми. Поранення отримали цивільні мешканці із Лиману та Костянтинівки. У населеному пункті Торецьк пошкоджено 3 будинки та інфраструктурний об'єкт. У Сіверську пошкоджено дім. У Зарічному 1 помешкання зруйновано, у Ямполі 2 пошкоджено. Не можемо не згадати і Одещину. Днем раніше, у понеділок 22 липня, просто у розпал роботи, ворог наніс ракетний удар по регіону. Під прицілом росіян знову опинився цивільний об'єкт. Внаслідок удару частково зруйновано фасад адміністративної будівлі, приватного підприємства, складські приміщення, пошкоджено цивільні автомобілі. Начальник обласної військової адміністрації Олег Кіпер заспокоїв. На щастя, обійшлося без людських жертв та травмувань. На цьому я вам дякую за увагу і пропоную сказати своє спасибі воїнам, які боронять наше небо та наші кордони. Спускайтеся у коментарі під цим роликом, залишайте свої вподобайки і до скорих зустрічей!